Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Пасічники відпочивають лише взимку, і це за умови, що вони встигли ретельно підготуватись до наступного року. Про бджільництво, про те, що відбувається зараз з бджолами і як потрібно дивитись за ними, аби ваш врожай наступного року був кращим. Про це будемо спілкуватись з Анатолієм Захаровим. Анатолій Захаров – пасічник та бджоляр. Дуже рада бачити вас сьогодні у нашій студії, Анатолій Іванович. Любитель, треба додати. Я не професіонал. Так, але у вас є бджоли. І ви за ними ретельно доглядаєте, ви збираєте мед, тому ви, мабуть, вже зараз почали підготовку. Да, підготовка йде завжди з 1 августа, тому що потрібно виростити покоління молодих пчіл, які проживуть не 42 дні, як літня пчела, а 9 місяців. І вона повинна виховати нове покоління, починаючи вже з февраля, щоб к сезону вже були здорові сили, которые могут развить семью и собрать урожай. Но в связи с тем, что климат сейчас, то, что когда-то Каписа обещал в 2000 году в передаче «Очевидно невероятное», оно подтверждается. Угу. Нам пообещали синоптики, что лето будет 5 месяцев, и оно было 5 месяцев. Сегодня пришла осень. Так, бачите, дощі. Дощі починаються. Да. Пасічники в цей час не працюють, вони чекають, доки трошки буде сухіше, щоб вже відкрити вулики, подивитися, що там з бджолами, і, звичайно ж, подивитися, в якому стані сім'ї. Так от, сім'я, якою вона повинна бути, чи можна на око визначити, що ця сім'я сильна, вона не потребує додаткового підгодовування, а з якою сім'єю потрібно більше проводити часу? Да, ну, цей процес йде десь з 1 августа, а зараз, в даний момент, що було тепло, якщо десь були пильсоноси, то сім'я ще виховує молодих пчіл. На сьогоднішній день есть еще расплод, есть еще пчелы. Но будет два бабьих лета, будет еще тепло, и тогда уже окончательно сократятся семьи и подготовятся. То есть еще пчеловодам надо работать. Еще працювати. Да, аж до кінця жовтня, мабуть. Да, да. Ну, к ноябрю, месяцу, как говорится, немножко раньше. Ну, если у тебя любительская пасека, там 10-20 семей, да, это одно дело. А когда у тебя 250? Ого, ну це треба помічників мати. Так, да, є таке. Я хотів одного товариша пригласити, але він щось простудився, заболів, ну не сумів. Анатолій Іванович, насправді, якщо є мед, то наступного року хочеться його більше. І, звичайно, від того, яким буде цей мед, наскільки він буде смачним, корисним і, звичайно, поживним, від того багато чого залежить. Чи будете підготовувати ви своїх бджіл цього року? Ну, конечно, мы готовим и стараемся оставить подсолнечный мед, потому что рапсовый мед нельзя было, мы его выкачали, он как карамель, он в зиму не идет. И на подсолнечном меде может быть, ну, как бы зимовка. Сахар, есть вопросы по сахару. Угу. Технология получения сахара уже изменилась, и пчеловоды некоторые отрицательно к этому относятся. Так, кажуть, що цукор, він псує взагалі усе. І якщо бджоляр починає додавати цукор до розчину, так, він починає підгодовувати своїх бджіл, то вже не буде ніякої справи. Тобто бджола може загинути навіть, вона не виносить взагалі цього, так, і в неї менше сил, вона не зможе перезимувати. Тому да. Треба, звичайно, залишити щось натуральне і корисне, щоб да, бджолам потому, було краще. Тому що у меді, крім як глюкоза, ще є вещества, які дають натхнення нашим пчолам вижити. Так, ну ось мед. У нас є тут представлений мед, ми зможемо його скуштувати, так, подивитися. Я би назвав би це золото пчеловода. Золото, так. Будь ласка, Анатолій Іванович, вам ложечка, скуштуйте трошки, так, я теж з вами трохи скуштую. Ось скажіть, будь ласка, яким повинен бути справжній мед? От чи можна його відрізнити від штучного меду, який ми бачимо в супермаркетах? Ну, я розумію, що може бути там і натуральний, але ж є різниця. От якщо ми скуштуємо трошки, от ми зможемо розрізнити якість меду. Ну, не вопрос. Це український мед. Я свій мед передавав на Сицилію. Смачний. Угощали родственники. Італьянці, вони спрашивали, що це таке? Ми сказали, мед з України. Так? Они а чим він від іншого відрізняється? Ну, вона оцінила той місцевий мед, в общем, негативно.
Вона сказала, самые лучшие помідори і мед – это на Україні. Тут я з вами не буду навіть сперечатися, да. Хто ж не знає. Помідори та мед да. – це взагалі смакота. Да. А італьянці були в шокі. Ну, мені приємно, як говориться, гордість за те, що… А от мед... чим український мед може відрізнятися? Що в ньому такого є, чого немає у них? Ви розумієте, таке мнение сложило, що все-таки, коли Бог создавав землю, Він Україну создав. Здесь все есть. Вся таблица Менделеева, самые красивые женщины здесь, самые трудолюбивые люди, пчелы. Понимаете, вот все здесь треба. Есть. Ну, последнее время что-то нас как-то испытывает потрясениями, поэтому, ну, как бы вот так. Так, але ж мед, він повинен, знаєте, бути справжнім. Чому мед відрізняється, ось такий мед? В ньому є якась терпкість, є трошки і гіркоти, і є солод, але солод не приторний, а солод справжній. І коли ми починаємо куштувати такий мед, ми бачимо, що він розділяється на крупинки, але не цукрові, тобто треба ще розрізняти, як виглядає і як повинен смакувати цей мед. Ну, опытный пчеловод всегда по вкусу определит лично вкусовые рецепторы и на внешний вид. Он должен быть такой, иметь качество, чтобы ни крупинок не было, а вот он такой как бы вот... Однорідний. Однородний і такий м'який, еластичний, еластичний да, який, ну, ложиться тільки на хліб. Тільки бджоли можуть такий мед носити. Насправді, коли людина починає його нагрівати, наприклад, змінюється структура. Да, після 45 градусів треба употребляти мед з прохладною водою, кімнатної температури, все. Ну, я должен сказати, що в Новому Афоні, в Греції, да, монахи викачують мед, хранять його 25 лет в прохладних дерев'яних ємкостях, і потім його употребляють. Я коли узнав, я був в шокі. Ну, вони сказали, мед як коняк. Чим більше стоїть, тим він лучше. Нічого собі. І це дає їм, я був сам в шокі від цієї інформації. А що, не псується? А потім, ні. Діло в тому, що в єгипетських пірамідах знаходили мед до 5000 років. І він був годен к употребленню. Так. Фантастика. А скільки ви мед тримаєте в себе? Ну, по-разному. Этот год тяжелый был, акация ж вымерзла, у кого был рапс, это дало возможность нарастить силы. А есть районы там в юге Украины, где подсолнуха не было и рапса не было. И там самые большие семьи там на 15 рамках, 20, когда у нас семьи были в лежаках там и много корпусных. Загинули, так? Нет, они не набрали силу и их теперь докармливают сахаром. Хоть как-то спасти, в принципе, понимаете? Ну, краще їх догодувати медом же, так? Ну, не да, цукром, ну, медом. Меда ж не було, а якщо мед хтось реалізував, не оставив. Ну, у таких пасічників, які з молоком матері упитали трудності українського народу, які були напроти тяжелення, завжди є якийсь бідончик на всякий случай, понимаете? І це дуже... Запаси. Да, себе це дуже оправдує, тому що в цьому году, звісно, проблема з медом, і навіть... В нашей Днепропетровской области не во всех все хорошо. Выручил подсолнух, где был. Вот это, а так сложный очень. Вот, очень сложный. Для того, щоб зараз сім'ї, які залишилися, от ми зараз будемо говорити про підготовку все ж до зими, щоб вони прозимували. Що потрібно для бджіл, які сильні? Можливо, їм потрібні якісь особливі умови чи ні? Чи все ж ні, сильна сім'я, вона як сильне государство, себе сохранить. Себя защитит. А слабой семье надо, конечно, посмотреть, чтобы были корма. Во-первых, дать нужные пластины с лекарством, чтобы клещ, это враг пчел, чтобы он осыпался. Да. Робите, так? Обязательно. А когда наступят холода, бипином еще обработать. Это не будет помехой. Ну, в основном масса пчел, тот, пчеловода, все это знает. І, ну, в общем... А чи не впливає потім це на якість меду? Бо хочеться ж натуральний мед. Ні, лікарство ж дається до збору. Потім, коли вже починається збор, все це зимається, і все це становиться в норму. Ну, все це перевірено вже багатолітньою практикою, і все це нормально. В Європі дуже тщательно перевіряють мед, вони навіть знають, що якщо мед в алюмінієвих бідонах був,
вони вже вважають, що це некачественний мед. Ну, це правильно, так, да, тому що є окислення, да, не можна цього робити. Да. Ну, у нас в Україні бочки робили з юрби, так говорить історія. Угу. Понимаете, это странно, конечно, слушать, но лучший мед, лучше всего хранится в бочке, которая была сделана с вербы. Угу. И они міцні, так? Вони тримають, да, мед, да, так, и не дають можливості йому розтікатися, форму тримає мед. Да. Ну, угу, и он его консервирует, и все. Мед сам себя сохраняет, он же там пропитан природным антибиотиком. Ну, некоторые для товарного вида мед фильтруют. А некоторые, я так читал, и опытные говорят, что фильтровать не нужно. Чашечки, вот, закупорки, овощины, которые попадают с обрезанием, она несет в себе природный антибиотик, и это как бы консервация меда и элемента. Потому что при простудах очень-очень помогает забрус, который обрезают при вскрытии рамок. І це давно-давно так лічились наші предки, все. Його поживати можна, так? Так, да, і глотати, і все, це на хліб ложиться, як масло. Ну, последняя інформація взагалі шокируюча пройшла, що від коронавіруса 5 капель спиртового раствора прополіса на стакан води приймати кілька разів в день, і це дуже полезно. Ну, інформація не перевірена, я на себе не беру такої, як би, відповідальності, ну, тим не менше. Але завжди для профілактики можна було використовувати, там немає нічого страшного, це все натуральне, да, і прополіс, і продукти бджільництва, і сам мед, він дуже корисний для нас. А з приводу, ось, наприклад, пилку, який збирають бджолярі, і дуже часто оцей пилок, він стає завадою, тому що бджолі потрібно не лише мед віддати, а ще й потрібно отой пилок віддавати. Ну, вона хранить этот, уже коли пыльца принесена і переработана, коли взяли її на аналіз, вона соответствует житньому хлібу. Угу. По своей рецептуре. То есть она уже переработанная, уже добавлены туда все микроэлементы, что она перерабатывается, трамбуется, заливается медом. И в феврале месяце, 1 февраля, уже начинается сеять матка, и этим житним хлебом добавляют же для того, чтобы личинка росла. Угу. Тобто забирати, да, в неї не можна? Нет, надо пилок оставлять, надо оставлять. Она консервируется, закрывается крышечкой и все. Ну, многие учебники пишут, самые грамотные пчеловоды, самые умные, никогда не будут умнее пчел. Они все знают и все. Как говорил Вернадский, и подтверждает американская школа пчеловодства, там есть институты, которые говорят, что мы некоторые вещи объяснить не можем, но у нас такое мнение есть, что она входит в облако познания, как интернет. Ну, то, що, о чому говорив Вернадський. І оттуда питає інформацію все. Як об'яснити, що 1 февраля дощ, сніг, отепель, починається движення вулики. Піднімається температура до 37 градусів, ложиться личинка і закладується нова життя. Так, а ви заглядали у вулик от вже в лютому? Є стеклянні улики, я бачив такий улик. Да, ну, діло в тому, що мені так іменно поднимать рамку, это остудить семью. Угу. Через решеточку там можно посмотреть. И ты уже, ну, краще чувствуешь тепло. Вот под, угу, холстик, там, под подушку, руку. Раз, и ты уже чувствуешь, семья, все в порядке, теплая. Если теплая, значит, она нормальная. Так це вони так працюють, там, настільки, да, змінюють температуру. Да, для того, чтобы, ну, молодая сім'я, личинка росла, нужна температура 37,5 градусів. А чи потрібно зараз втеплювати вулики, можливо, додавати щось, я не знаю, там, можливо, пінопластом чи чимось іще? Чи це, ну, не потрібно робити? Різні є люди, кожен пан має свою думку. Угу. Значить, а треба, звісно, утеплити, але не треба, щоб була сирість. Сирість пчол губить. Там треба вложити мати з рогози, з камиша, там вона відтягує влагу, щоб було сухою. І літки повинні бути на зиму відкриті, щоб був об'єм великого повітря. Угу. Тому що пчеловод боїться морозу. Якщо він буде зимою, звісно, а пчела морозу не боїться, вона боїться голоду.
Так, а ось бачите, яка ціла наука взагалі, бджільництво. Це така наука, яка нашими пращурами ще була затвердженою, так? І ці підручники, які писалися, вони передаються отак з покоління до покоління. І зараз ми можемо сказати про те, що те здобуття, яке зараз є, то воно, мабуть, переходило від наших дідусів ще дуже давно. Ну, Прокопенко не просто так же появился, который создал улик. Это идет все. Ну, у меня в жизни занималась бабушка. Ага, ну, я так и думала, что кто-то, все, мабуть, из ваших У меня родичей. Все медики, да, ну, а у меня пошло так, что и рыбаки. А кто після вас буде займатися бджолами? Это вопрос. Но дело в том, что говорят, после 30, после возраста Христа, то, что в человека заложено, оно проявится. Я ведь тоже не думал, что у меня будет. А вы сколько років почали заниматься бджільництвом? Ну, я случайно, как бы не случайно, а что-то меня привлекало всегда все это дело. Ну, так понемножку, я уже где-то, наверное, лет 25. 25 років, да. Так. Ну, вы же знаете, где-то, мабуть, все про бджіл. Нет, не все, нельзя. Я точно не могу так. Не можете ще сказати? Їх можна постійно вивчати? Да. Это, вот понимаете, вот книгу, допустим, прочитаешь «Мастер и Маргарита», да, Булгакова. Вот прочитал в одном возрасте, а потом уже читаешь через 10 лет, да. Ну, и сейчас сприятие. И удивляешься, ну как человек написал, что в вашем доме живут исключительные люди, но их испортил жилищный вопрос. Когда ты молодым читаешь, ты этого не понимаешь. А когда тебе уже 8-й десяток, и как поет Розенбаум, ты уже на все забил, кроме друзей, близких, пчел и так далее и тому подобное. Ты понимаешь, что в этом что-то есть, и всегда что-то новое, понимаете? Анатолий Иванович, ну от взагалі сам вулик, скільки він може слугувати? Кажуть, зараз такі вулики роблять, які можуть там на років 20-30 прослугувати, да. І нічого з ними не буде. Да, есть. Ну, я вас сейчас могу сказать. У меня есть улик. У моей жены дедушка занимался уликами. Я его ремонтировал два раза в жизни уже, да, но этому улику, чтобы понимали, там дно менялось, а боковые стенки ему где-то 200 лет. 200 років? Да, там толщина, это такое, ну, кто не придет, они себе понимают, что это раритет. За царя гороха, да. Я его берегу, вот сейчас я отремонтировал, и он ждет нового сезона, там будет семья. Я просто для того, чтобы своим внукам сказать, что вот вас ждет, вот видите, дулику 200 лет. А сім'ї там виживають? Великолепно. Ось так, великолепно, бачите? Да. Вже, мабуть, енергетика. Вопросов нет. Я з нього зробив, потім вже модернізував немножко, зробив, що многокорпусний, щоб, ну, більше це саме. Ну, а так, навіть сейчас же ж на уликах, если посмотреть, плоские крыши. А он сделал, как на Украине, вот как хатка стоит. Да? Угу. Вот такие двускатные. Да, двускатные. Ну, это просто. Анатолий Иванович, ну, я вам дуже дякую за ці рекомендації, за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я знаю, що зараз такий час, роботи багато, але ви змогли. І я так дуже хочеться, щоб всі ваші бджоли перезимували добре, успішно. Ну і наступного року, щоб у вас був врожай. Щоб було багато меду. Так всі сподіваються. Будем надіятися. Ну, мало меду не буває. Друзі, много всіх треба угостити, всім треба передати. Хоча зараз така ситуація, що навіть мед родственникам передати тяжело. Ну, нічого. Будемо сподіватись на краще. Я дуже дякую вам, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.